Поки триває війна, в облраді є одна політична партія – це Україна. Очільник і заступники голови Закарпатської обласної ради підбили підсумки роботи за рік. Головним викликом назвали війну, а найскладніше було об'єднати депутатський корпус. Попри політичні амбіції, розхитування ситуації у краї впоралися. У нас на табло в обласній раді нема політичних партій, тому що з початку війни я прийняв рішення таке, з яким погодилися всі, що єдина політична партія України, єдиний лідер у нас президент. І так ми будемо йти до повної перемоги, миру і повернення наших всіх українських територій, нашого поновлення нашого суверенітету, свободи і демократії на території Криму, Донецьку і Луганську. Тому це перше надзвичайно важливе. Війна внесла корективи у роботу обласних рад, адміністрацій та громад. Усім довелося адаптовуватися, приймати рішення і співпрацювати. У закарпатців це вийшло ефективно. Відбулися певні зміни в законодавстві, і деякі повноваження були віддані військовій адміністрації, і це, в принципі, добре і правильно. При тому всьому жодних якихось великих проблем чи конфліктів всього не виникло. Були якісь на початку неузгодженості, потім це все чітко вибудувалася робота між радою і адміністрацією, і ви бачили, що за цей рік у нас було 8 пленарних засідань, 4 сесії. Тоді, коли треба було, тоді збирали сесії, рішення приймалися завжди, більшість рішень, там 95% рішень приймалися одноголосно. У нас не було жодного блокпосту, правда, за всю війну, крім перевалів, де фільтрувалося населення, яке їздило з області в область. І у нас не було практично комендантської години. Оце ви маєте цінити і знати, тому що ми на це йшли свідомо, ризикуючи, будемо казати, своєю головою, посадами, тому що все могло бути інакше. У нас виклики постійні – це роздмухування внутрішніх якихось обласних проблем, це проблеми з національними меншинами, які проживають в нашій області. Постійно хочеться комусь цю стабільність в нас в області зламати, і це роблять насправді люди, які хочуть, щоб тут теж щось відбувалося, а ми хочемо, щоб область була тихим, спокійним тилом. Гуманітарна місія – теж один з пріоритетів Закарпаття як мирного регіона. Стоїть завдання – підтримки українців, створення всіх необхідних умов для переселенців. І тут співпраця з міжнародними партнерами вкрай важлива. Ми отримали більше 150 камйонів різного роду продукції, більшість з яких ми передали на військовий хаб, який поїхав далі по Україні. Частину ми напряму передавали Харківській області, Чернігівській області, які потребували певний момент цієї допомоги, продукти харчування, всі інші речі. Зараз така модна тема – генератори. Да? Ми прийшли до цього, але щоб ви знали, що на початку літа ми 70 генераторів привезли і роздали нашим підрозділам, військовослужбовцям, поліції, іншим прикордонникам, іншим підрозділам, які є на території області, і також військовим ТРО. І зараз очікуємо ще нову партію під 100 генераторів від Пардубівського краю, буквально на найближчі 10 днів, і договір вже підписаний. Підтримка військових формувань та тероборони коштами, харчами, амуніцією, медикаментами – теж важливе завдання. А зараз на часі створення умов для лікування поранених та їх реабілітації. Особливу увагу ми приділяли виділенню коштів на сесії на потреби військових, теробороні. Я теж була залучена до цих процесів, зокрема внесенням змін у різні програми. Було проведено дуже багато нарад, і те, що ми бачимо в сесійному залі, це маленька картинка, за якою стоїть велика робота апарату ради і заступників. Якщо говорити про програму «Турбота», то завдяки спільним зусиллям тут і військової адміністрації, звичайно, мушу відмітити, ми її наповнювали виключно на потреби і поранених. Також йшлося про підтримку сімей військових. Тут теж не обійшлося без співпраці з міжнародними організаціями. Нам вдалося залучити багато нових регіонів до нашої співпраці. Це країна Естонія, вона схожа на Закарпаття по кількості населення, по площі. Нам вдалося вийти на керівництво їхнього парламенту Рігу Кого. Була перша зустріч, і ми продовжуємо далі співпрацювати в цьому напрямку. Ми підтримали і далі підтримуємо зв'язки з Каунаським регіоном, зі всіма регіонами Чехії, які ви бачите на наших сторінках, поновили в зграді з Краловським регіоном, який нас теж підтримує у Чеській Республіці. Поновили з Мішкольським регіоном відносини, підписали нові угоди. Тобто ми готуємо
Злюблінським воєводством, якому ніколи ми не мали ніяких відносин. Вони всі ці краї підтримали нас під час літніх канікул на підтримку дітей 128-ї бригади, їхньої реабілітації, відпочинку у всіх країнах. У Закарпатті збудують 33 модульні будиночки та зроблять ремонти для потреб ВПО. Про результати командної роботи доповів заступник голови Закарпатської обласної ради Василь Дем'янчук. Зокрема, за кошти благодійної організації «Карітас Чеської Республіки». Меморандум передбачав 1 мільйон євро. Сьогодні роботи проводяться в двох закладах освіти. Це Мукачівський професійний ліцей імені Данканича і Свалявський ліцей імені Данканича. Там будуються модульні будинки для переселенців. Крім того, у Свалявському ліцеї ремонтується гуртожиток, який був, ну, скажімо, закинутий. Приміщення було збудовано, як сама лише коробка. І робляться всі роботи для розміщення внутрішньопереміщених осіб. Крім того, з Карітасом ми працюємо по інших об'єктах. Це гуртожиток Академії мистецтв. Там ремонтується 40 санвузлів. У нас ремонтується гуртожиток в тому ж ліцеї Данканича. При цьому обласна рада не закинула жодного напрямку роботи у Закарпатті з початку війни, зауважив перший заступник очільника обласної ради Андрій Шакета, зокрема в напрямку інфраструктури. Спільно з громадами почали консолідувати сили, навіть щоб десь продовжити якийсь невеличкий ремонт доріг. Хоча б, капіталка заборонена, не йдуть платежі, тому що всі гроші акумулюються на інші потреби, це всі розуміють і знають. Ми намагалися інституційно посилити, наприклад, наш Ужгородський аеропорт. Не будемо казати, що він робить, але, наприклад, те, що там 32 одиниці техніки туди передали з Борисполя. Це була довга історія, але зараз ми це змогли зробити, і це є корисно, і є з цього практична користь. Міжнародній співпраці приділена особлива увага. Наразі облраді розробляють стратегію залучення коштів іноземних партнерів для підтримки Закарпаття. Карітас, Віза, чеські краї, людини в тисневі, про яку він не сказав, яка теж інвестує кошти. Червоний Хрест, тобто є багато організацій, насправді їх було дуже багато. А з кимось у нас пішла робота, так? І загалом цієї роботи ми назбирали під 100 мільйонів гривень різного роду робіт. Тобто ми завжди робимо це так, щоб завтра ми могли отримати від цього певні виконані наші ж рішення. Тому що ремонтувати можна, як ви кажете, будь-що і будь-для чого, але ми всі ремонти, які робимо до останнього відремонтового санвузла, це ті речі, які завтра будуть нами вживатися в нашому мирному житті, розвиваючи там освіту, розвиваючи культуру, розвиваючи соціальні сфери і соціальну сферу окраю. На черзі бюджетна сесія. І тут Закарпаття – приклад демократії. Цьогоріч головний фінансовий документ краю прийматимуть публічно, згідно з вимогами часу, за принципами економії та оптимізації. Ми єдина область, яка буде приймати бюджет, голосуючи в залі. І, скоріше всього, що єдина область, де всі рішення, які виносить військова адміністрація, попередньо погоджуючи з нами, проходять через бюджетну комісію. Тобто всі рішення на витрачання коштів є публічними. І це насправді дуже важливо, тому що ми показуємо, що і під час війни демократія, місцеве самоврядування працює. А сесія, де буде урочисте підписання угоди з бургерландським, землею Бургерланд Австрії, де теж у нас будуть цікаві, потужні масштабні проекти в сільському господарстві і в інфраструктурі. Тому ми не сидимо на місці, ми працюємо. Всі наші депутати стали волонтерами. Не потребуємо дифирамбів та нагород, просто робимо свою роботу. Чітку позицію озвучила заступниця голови облради Андріана Сушко. Також зауважила про допомогу громадам зорієнтуватися під час війни, адже багато не знали, як діяти. Говорили й про освіту, адже навчальні заклади першими почали приймати переселенців. Далі треба було налагодити навчальний процес, і тут Закарпаття теж впоралося. Заклади наші, тільки обласні, комунальні, освітянські, прийняли близько 18 тисяч, по-моєму, внутрішньопереміщених осіб. Це була дуже велика робота, яка теж не була врегульована, але варто відмітити, що наші освітяни дуже злагоджено зреагували, і тут хочу подякувати в першу чергу тим людям, які працювали на місцях, простим вчителям, які відкривали двері навіть і своїх будинків, і шкіл, приносили з дому їжу, медикаменти і все, що необхідно. Це все говорить про нашу людяність, доброту, і я вірю, що з такою нацією ми дуже скоро переможемо, і все буде добре. Слава Україні!
Йшлося і про наболіле для краян відключення електроенергії. Попри те, що це не компетенція облради, і депутати теж сидять без світла і так само домівки страждають, але кращого, ніж завести сотню генераторів і шукати у всьому позитив, немає, резюмував Андрій Шакета. А загалом надалі у плані перемога, мир і робота на благо Закарпаття, краян і майбутнє України, а також підтримка інших регіонів держави на шляху до розбудови.